Всім мої вітання з дачі на Київщині. У мене вже зацвіла лаванда. Вона у мене другий рік. Це подарунок кума. Вона і в прошлому році гарно квітувала. Я зрізала з неї букетики. Вони в мене засохли і так в вазочки, як сухий букетик, стоять. Дивіться, які гарненькі колосочки. І запах. Пахне вона також дуже добре. Я трохи присипала землею, кажуть, так можна її розмножити. Це хоутюнія, яку ми привезли із Трускавця. Хоч вона і агресор, але мені дуже подобається її листячко. І я її не прибираю. А це в цьому році я придбала такий точковий дзвіночок Silver Bells. Точковий він дістав назву за такі темні цяточки на внутрішній стороні вінчика. Бачите, всередині такі цяточки. Він схожий на таку дуту бочечку, і квіточки в нього такі 6, десь 8 сантиметрів завдовжки, що поникли. Його цвітіння можна продовжити, якщо квіточки, які оцвіли, оборвати, щоб він не сіявся. Але я хочу, щоб він розмножився, тому я хочу, щоб він посіявся, щоб зав'язалось насіннячко. Квітконос такий невисокий. У мене на гірці дуже гарно цвіте гвоздичка, але в цьому році із-за сильного вітру і дощі були йшли, вона так розкинулася, тому коли вона оцвіте, я її обстрижу, щоб вона компактніше вигляділа, щоб такий більш кращенький кущик був. Тут ще цвіте росте варієгатний барвінок, але він у мене жодного разу не цвів. Ось бачите, зацвів у мене жасмін. Дуже гарно цвіте, дуже гарно, жаль, що інтернет не передає запах. Дуже гарно пахне. Дивіться, яка серединочка жовтенька і такі, наче віечки. Прям ніжненька квіточка, ніжна, гарно квітне. Я його в прошлому році формувала кулькою, в цьому році після цвітіння хочу також його постригти і кульку так зробити. Він у мене росте не кущом, я його формую на штампі, на ніжці. Хочу, щоб квіти, які ростуть у його підножжя, теж щоб їх було видно. А якщо він буде кущом, то буде закривати все, всі квіточки, які кругом нього ростуть. Дивіться, як рясно він у мене в цьому році цвіте. Мені дуже подобається. Також в цьому році дуже багато квітконосів заложила спірея. Бачите, вже деякі цвітуть, а так дуже багато. Мені здається, тому що були великі дощі, довго було багато дощу, і вона вигналась в рост. Біля спіреї лук. Лук – це дворічний лук. В прошлому році я його придбала. Лук Христофа. Дивіться, яка в нього велика кулька. В діаметрі 23 сантиметри. Він не на високій ніжці, мені дуже подобається. А це... це пересклет Фортуна. Він стелиться, але я йому придаю таку форму овальну, стрижу його, мені дуже подобається. В іншому місці я його пустила по заборі. Бересклет Санспот. Я його посадила в корзинку, яку сама сплела із лози, біля тину із лози. Тут він росте в мене у тіні і йому також подобається. Поряд білочка з молодилами, в цьому році посадила їх, або кам'яна роза. Цей бересклет в мене є в іншому місці, на сонці. І подивіться, які гарні-гарні квіточки, як малесенькі, жовтенькі такі кульки. В цьому році він зацвів, чим мене дуже здивував.
дуже здивував. Я навіть не знала, що він може цвісти. Він у мене вже років з 10, і ні разу він ще не цвів. Тут він на сонці, під горіхом, хоча говорять, що під горіхом нічого не росте, в мене росте. І бересклет росте, і троянди в мене там є, і барвінок, все росте під горіхом. Ну, йому подобається це місце. Подивіться, подивіться на ці квіточки. Боже, це якісь такі малесенькі, ніжненькі кульки, не знаю. Може, йому сподобалося, що я його в прошлому році підстригла так гарно, а той, що в корзинці, я не стригла. Ну, чи не знаю, я ж кажу, він уже в мене більше 10 років, і це перший раз я бачу його цвітіння, які мені дуже, дуже подобаються. Такі маленькі, жовтенькі кульки, а на яких наче малесенькі їжечки. Ось так, така прогулянка у нас сьогодні вийшла. Миру та перемоги всім нам. До зустрічі!